До уваги водіїв, з 1 жовтня на заміських дорогах необхідно вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Дана вимога є обов'язковою для виконання і покликана підвищити безпеку дорожнього руху. В зв'язку з погіршенням погодних умов, а також скороченням світлового дня, для покращення видимості такого транспортного засобу на дорозі введене дане правило. За таке порушення водіям передбачена відповідальність згідно частини 2 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме штраф у розмірі 425 гривень. Діятиме вимога лише за межами населених пунктів до 1 травня.